Вітаю, це маркер подій. Мене звати Ольга Салабай. У п'ятницю о 19:30 в Ірину Фаріон вистрілили. Вбивця в лучову голову, а за життя громадської діячки та мовознавиці боролись львівські медики, проте її серце не витримало. Постать Ірини Фаріон, вона доволі скандальна, її заяви провокаційні, а її смерті наразі найбільш обговорювана подія в Україні. І про це ми сьогодні будемо спілкуватися з народним депутатом Михайлом Цимбалюком. Вітаю вас, пане Михайло. Бажаю всім здоров'я. Нагадаю, слухати маркер події слухачі радіо ФМ Галичина можуть наживо щобудня о 9:15, а переглядати на нашому YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Отже, пане Михайло, Ірина Фаріон, вона напередодні назвала звільнення з Львівської політехніки замовним політичним рішенням. Чи можемо ми загалом говорити так само про її вбивство? Насамперед хочу ще раз висловити слова співчуття всій родині пані Ірини, всім побратимам, посестрам, ті, які шанують її талант, ну і, звичайно, всім громадянам України, бо її втрата – це втрата політичної особи, яка стояла на патріотичних засадах творення нашої держави, глибоко аналізувала нашу історію. І до тих пір, поки не буде знайдено вбивць, дуже складно говорити про мотиви цього злочину. Правоохоронці розглядають декілька версій, в тому числі і особиста помста, особисті інтереси підозрюваних чи вбивць, або однозначно розглядають також і її політичну діяльність. Бо по-різному, ви вірно сказали, сприймали її в громадянському суспільстві. Через те найважливіше зараз, якнайшвидше, знайти вбивць, встановити мотиви можливих замовників, і тільки після того можна буде судити, що ж це було у цьому злочині. Так, але є ще третя версія від правоохоронців – причетність росіян. Чи загалом можемо ми не відкинути таку версію, особливо, якщо згадати її перепалки у Верховній Раді? Я думаю, ви пам'ятаєте з нашим, прости господи, прем'єр-міністром Мазаровим. Звичайно, ця версія є одна із основних, що це, можливо, діяльність спецслужб Російської Федерації. І це говорить про те, що розкрити цей злочин буде надзвичайно складно, якщо насправді там задіяні спецслужби Російської Федерації. Бо такі державні діячі однозначно завжди були в полі зору спецслужб країни-агресора. З точки зору свободи слова, з точки зору демократії, судячи з того, як вона вела соцмережі, ми можемо точно сказати, що ворогів у неї було вдосталь. Зокрема, останні дні, вона за 2 дні до смерті, вона дуже розкритикувала міністра освіти Оксану Лісового, вона його назвала плагіатором, неуком, взагалі закликала підписати петицію проти нього, щоб його звільнили з Міністерства освіти. Також вона критикувала і Віталія Кіма, теж були різні заяви стосовно нього. Що хочу загалом цим сказати? Владу критикує багато хто, але багато хто не отримує кулю у скроню. Чому обрали саме Фаріон? Ну, я б не пов'язував це саме з критикою влади, бо згадуючи покійну, вона критикувала майже всіх керівників держави різних періодів. Через те, ще раз підкреслюю, те, що вона мала можливість це робити публічно, в тому числі перебуваючи на посаді в політехніці, чи будучи поза нею, це говорить про те, що ознаки демократії в суспільстві існують. Інша річ про мотиви вбивства. Через те надія на правоохоронних органів, наскільки мені відомо, особисто міністр внутрішніх справ виїжджав на місце скоєння злочину, проводив оперативну нараду з правоохоронцями, слідчо-оперативною групою на Львівщині. Задіяні одні з кращих фахівців центрального апарату системи МВС України, які мають досвід розкриття
злочинів, і надія тільки на них, і на координацію правоохоронних органів, бо задіяна і Служба безпеки України. Тобто це сьогодні насправді дуже важливо розкрити злочин, бо поки він буде залишатися не розкритим, до тих пір будуть різних багато версій, суджень, фахівців, не зовсім фахівців. Ну і в тому числі це говорить про те, що особливо під час війни сьогодні в будь-якій точці нашої держави, чи це на фронті, чи навіть в глибокому тилу, можуть бути задіяні в тому числі спецслужби Російської Федерації, як напряму, так через їхню агентуру, яка, на жаль, існує. І не тільки в Україні, а в багатьох європейських держав, які мають більш потужну правоохоронну систему. Її тези стосовно російськомовних військових, українських військових ЗСУ, які говорять російською, вони викликали чи не найбільше обурення суспільства. Хтось її підтримав, хтось не підтримав. Саме це і спровокувало звільнення її з політехніки. Як ви оцінюєте, чи могло оці її такі заяви стосовно військових спровокувати, не дай Боже, когось з військових так вчинити? Ну, поки що немає підстав так говорити, бо військові сьогодні займаються фронтом, для них один ворог. Це росіяни, які топчуть нашу землю. Але ще раз підкреслюю, це малоймовірна версія, хоча вона теж має право на існування саме до тих пір, поки не буде розкритий цей злочин. Так, і тому люди дискусують, обговорюють, тому що досі не знайшли вбивцю, сподіваємося, його знайдуть якнайшвидше. Що я можу сказати? Я побачила, зокрема, те, що людина після смерті, на жаль, вона стає цікавішою для суспільства, тому що Вірина Фаріонна зараз побільшила підписників у її соцмережах. І питання у мене виникло таке, як зробити питання мови, принаймні, не другорядним, щоб люди пам'ятали про те, наскільки мова важлива, але щоб для цього ніхто надалі не вмирав. Дуже складне питання, бо поконвічно, доки існує українська нація, до тих пір була проблема з мовою. За різних влад, за різних режимів, які переживала Україна. І через те тут дуже важливо, щоб кожен розпочинав з себе і на своєму місці, чи в соцмережах, чи на робочому місці, чи просто в побуті пам'ятав, що ми українці, бо і перша, і друга хвиля міграції до Сполучених Штатів, Канади, Аргентини та багатьох держав, вони повезли з собою ту адептичність мови і оригінальність її. А сьогодні ми бачимо, що і в побуті багато, і зрештою, і я не завжди розмовляємо чистою мовою українською. Через те це проблема кожного з нас. І дуже важливо, щоб наші діти і онуки, які сьогодні проживають з нами непростий період, вони розуміли це, і щоб ми змогли їм передати справжність мови і привити просто любов реальну, а не показову. І це насправді є проблема. Я бачу по Києву, як з 2002 року, я завжди проводжу цей приклад. Я пам'ятаю ті ночі і дні непрості після 24 лютого 2022 року, як в Києві не було чути жодної російської мови, слова російського, бо ті поодинокі перехожі, вони боялися, щоб їх не визнали за росіян або за ДРГ, які тоді, на жаль, снували не тільки нічними вулицями Києва, а й в день. А потім потихеньку, особливо зараз, ми бачимо, як і російський говір знову повертається на вулиці нашої столиці і в побуті. І це насправді є проблема, але, бачите, надія на те, що війна розставить крапки над і, поки що це питання не зрушило з місця, і спілкуючись з військовими, вони говорять, що насправді, я сам переконався, на фронті люди розмовляють то українською, а хто, на жаль, і російською. Але тих, хто розмовляє українською, це слід визнати, після 2022 року стало значно більше. І це є позитив. І треба, я ще раз підкреслюю, мабуть, треба й пережити цей період, щоб люди
зуміли, хто ще розмовляє російською, перейти на українську. І навіть ті, які переїхали в європейські держави східного регіону, і ми маємо живі приклади, які кажуть, що, наприклад, в Польщі за рік часу вони вивчили польську і пояснюють, або задаючи питання, коли спілкуються, а вони кажуть, а як можна жити в державі і не знати її мову? І в мене зразу до них запитання, як ви жили? Це свідоме життя тут, в Україні, і не навчилися рідної української мови. Якщо це навіть для них не рідна, то це мова держави, в якій вони живуть і користуються всіма благами. Питання, як кажуть, риторичне, але воно сьогодні має право на життя. Так, питання надзвичайно актуальне. Сподіваюся, всі незабаром українці будуть говорити українською, принаймні хоча б знатимуть її, бо, на жаль, є такі, що її не знають. Хочу нагадати, сьогодні гостем «Маркера подій» є народний депутат Михайло Цимбалюк. Слухати «Маркер подій» наживо слухачі радіо ФМ Галичина можуть щобудня о 9:15, а також о 16:15 та о 17:15. А переглядати можете на нашому YouTube-каналі ФМ Галичина Аналітика. Обов'язково ставте нам вподобайки, пишіть нам коментарі, пишіть свої думки стосовно цієї резонансної справи. Зокрема, пишіть, як ви гадаєте, чи знайдуть вбивцю і як його покарають. Це нас дуже цікавить. Отже, пане Михайле, стосовно цього я не дарма спитала наших глядачів і слухачів, тому що зараз багато людей, принаймні у соцмережах я бачу, вони не є експертами, а деякі і є експертами, пишуть, що цю справу можуть просто зам'яти і вбивцю так і не знайдуть, тому що ой, що так довго вже шукають, вже стільки днів минуло. Ну, насправді, ми тут не слідчі, я це прекрасно розумію. Але що мають зробити зараз українці, щоб це, от, як я сказала, не зам'яли? Розголос, що ми маємо зробити? Я вірю, що не замнуть, тому що занадто багато правоохоронців сьогодні працюють над розкриттям цього злочину. І якщо хтось каже, що розчаровується, що вже не затримали, такі злочини розкриваються не так просто. Я говорю це з досвіду прожитого свого часу і мав відношення до розкриття схожих злочинів. Через це непроста робота декількох тисяч правоохоронців. В тому числі і не має бути байдужим громадськість. До речі, завдяки їм вже встановлено деякі обставини і офіційно є фоторобот або навіть фотографія підозрюваного. Це не є гарантія, що це є кілер, але можливо ця людина, яка певний період була біля цього будинку, де проживала покійна, може вказати на багато речей. Через те я просив би всіх, хто побачить це фото, воно є в відкритих джерелах, вжити все зробити для того, щоб можливо встановити цю особу. І це був би такий серйозний крок. Я думаю, що по цьому фотороботу або по можливому фото особи підозрюваної можна буде встановити багато чого. Зам'яти, ще раз підкреслюю, неможливо, бо займаються всі, підкреслюю, весь особовий склад Національної поліції, Служби безпеки у всіх областях, районах нашої держави, бо орієнтування пішло на всіх, задіяні всі. І серед особового складу є ті професійні люди, фахові, яким байдуже будь-яка політика. Вони просто фахово роблять свою справу. Сьогодні той час, коли не так легко буде, як кажуть, зам'яти. Я поки що не бачу підстав так вважати. Я чув виступ, спілкувався з міністром внутрішніх справ, бачив заяви керівництва Служби безпеки. Справді там фахові люди, які зацікавлені негайно розкрити такий злочин, бо це, як кажуть, також честь і хвала тим, хто затримує таких злочинців. І це особиста зацікавленість кожного оперативного працівника.
так, справді будемо сподіватися, що затримання станеться якнайшвидше і його покарають. А ще хочу нагадати, ви говорили, хто має інформацію стосовно фотографії, хто бачив імовірного вбивцю, може допомогти. І родина, а також близькі люди Ірини Фаріонт, вони виділили 10 тисяч доларів для того, хто може надати будь-яку інформацію. Тепер хочу наостанок, ще в нас є кілька хвилин, ще одне питання зачепити. Тема мови дуже важлива, але тема віри також надзвичайно важлива. Минулого тижня з'явилася така інформація, що 143 народні депутати не підтримали заборону УПЦ-МП в Україні. І одразу виникає питання, хто ці депутати і чому? Знаєте, теж питання є непростим. Тут важливо, щоб з одного боку ми чітко проявили свою позицію. Я був один із тих, хто підписав це звернення щодо негайного ухвалення цього законопроекту або винесення цього законопроекту в сесійну залу до другого читання. А з іншого боку, бо розуміючи, що Росія як держава-агресор, ФСБ діє в тому числі через релігійні організації. А з іншого боку, Верховна Рада неоднорідна, і депутати є різних віросповідань, і ті, які, в які більшість не вірять, верніше, певна частина не вірить в Бога, мабуть, складається враження, бо в іншому разі я не можу пояснити їхню поведінку стосовно того, що вони не підтримують цей законопроект. Із-за того, я так думаю, керівництво Верховної Ради не ризикує виносити цей документ на друге читання, переживаючи за те, що не знайдеться 226 голосів. Через те краще почекати і попрацювати ще з тими депутатами, які сумніваються або які проти, для того, щоб ми мали твердих 240, 200, хоча б 30 голосів, що в разі появи в порядку денному, ми мали гарантію, що він цей документ набере 226 голосів. В іншому разі він взагалі зникне з порядку денного, і тоді буде вся та робота, яка була проведена у першому читанні, піде і буде марною. Ми цього допустити не можемо. Пане Михайле, ми дякуємо вам за розмову, а я нагадаю, гостем маркера подій сьогодні був народний депутат Михайло Цимбалюк. Мене звати Ольга Салабай, і я вкотре нагадую наших слухачів і глядачів, підписуйтесь на наш YouTube-канал FM Галичина Аналітика, вмикайте радіо FM Галичина щобудня о 9.15, о 16.15 та о 17.15. Діліться своїми думками під нашими відео, пишіть, чи вірно ми підбираємо теми для вас, чи вірно ми підбираємо для вас гостей. Для нас це дуже важливо. Важливо. І до зустрічі.